До України чоловік приїхав у 1993 році. Був священнослужителем у храмах Закарпаття, а після переїхав до Мелітополя. Там відкрив тимчасові прихистки для родин, які потерпали від домашнього насильства, та хоспис. Допомагали колеги зі Словаччини та Чехії. Ну, приходили бездомні попросити поїсти. Ну і так спонтанно народилася кухня для бездомних. Потім приходили люди, що чоловіки і після тюрми. Ресоціалізація ніяк не функціонувала. То потім приймали і тих. Продовжував допомагати людям та правив службу отець Петро і під час окупації Мелітополя. Каже, коли вперше до нього прийшли працівники ФСБ, відчув звільнення від страху. Це було якби розуміння. Ви прийшли в гості, ви повні страху. Ви б'єте, кричите, атакуєте, крадете, але ви боїтеся нас, тому атакуєте. Діяльність отця Петра не забороняли, доки не прийшов наказ з Москви, каже священник. Втім, спілкуватися з російськими військовими доводилось часто, адже щотижня чоловік їздив по усіх парафіях Мелітопольського району. Кажу, слухай, не затримуй, начальник казав, надо, це моя робота. Я кажу так, слухай, я спішу, мій начальник мільйон разів вищий і сильніший за твого начальника. Як я буду жалітися своєму начальникові, і твоєму начальникові буде зле. І сміявся, і так квадратні очі на мене відкривають рот, не знаю, що сказати. Після 9 місяців життя в окупації до церкви прийшли спецслужби Росії з наміром депортувати отця Петра. Майже 6 озброєних і закривали ворота. Один потім кинувся на мене, стоять, руки вверх, але вже був на коліна. І потім підрясник зняти, обшук, все з кишені вибрати. А тоді вже робили обшук, не знайшли нічого. Окупанти вивезли священнослужителя до блокпосту у Васильівці. Пішки він дістався до околиць села Кам'янське, звідки його підібрав перевізник. 25 листопада отець Петро дістався Запоріжжя. Я просив, щоб мені дозволили взяти з собою святе письмо Біблію, молитвослово і вервичку. Запоріжжі чоловіка прихистили колеги з собору святого Петра та Павла. Наразі планує навідати рідних та колег у Словаччині та повертатись до України. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.